В радянський період Україна була однією із країн-засновників ООН. З радянського боку в ООН були Україна, Білорусь та безпосередньо увесь СРСР. В цьому реченні вже відчувається протиріччя, котре викликає наступне логічне запитання. А хіба Україна і Білорусь не є частиною Радянського Союзу? Тоді чому вони присутні в ООН окремо? Це так само дивно, якщо б в ООН, окрім США, були б присутні ще й штати Техас та Аляска. В ООН просто так не беруть. Щоб стати членом цієї організації, треба бути суверенною державою. А один із атрибутів державності – власне Міністерство закордонних справ. Саме воно і надсилає заявку на приєднання до організації. Звісно, в СРСР було лише одне МЗС – в Москві. Щоб вирішити цю проблему, в лютому 44-го року Москва приймає закон о предоставленні союзним республікам повноважень в області внешніх отношений. Навіть вносяться зміни в сталінську конституцію, і в кожній республіці створюється своя дипломатична служба. Звісно, що вони не проводять взагалі ніякої діяльності. Це просто імітація заради досягнення політичних цілей. Сталін хотів, щоб усі 15 республік СРСР увійшли в ООН як окремі держави, щоб мати там додаткові голоси. Звісно, що США та Великобританія були проти. Всі прекрасно розуміли, що радянські республіки не є суверенними державами і не мають ніяких реальних прав. Будь-який штат у складі США мав більше прав та незалежності, ніж Україна у складі Радянського Союзу. Радянський нарком Мікоян у своїх спогадах писав, що саме Сталін перетворив радянські республіки у безправні автономії та змусив їх позбавитись від власних кодексів законів, привівши своє законодавство у відповідність до російського. Але ідея Сталіна з 15 членами ООН не спрацювала. Тоді він запропонував західним союзникам прийняти в ООН хоча б Україну, Білорусь та Литву. Тепер аргументація базувалась на законі об образованні воїнських формірувань союзних республік. Він був прийнятий одночасно із законом про дипломатичні служби. Щоб імітувати ознаки державності, в Україні створюється своє Міністерство оборони, котре очолює уродженець Черкащини Василь Герасименко. Можливо, він сприймає цю гру за чисту монету, бо навіть намагається організувати якусь діяльність і робить запити у Москву щодо прийняття необхідної для діяльності нормативної бази. Ці запити залишаються без відповіді. В 45-му році Україну та Білорусь приймають в ООН. Сталін витримує деяку паузу. І через рік всі ці фейкові структури, наркомати оборони та зовнішніх справ, ліквідуються. Як любили говорити в СРСР, це було форменне очковтирательство. Ці закони та зміни в Конституції проіснували до 77-го року і були відмінені із прийняттям Брежнівської Конституції. Звісно, що вони жодним чином не застосовувались. Одного разу Петро Шелест, керівник радянської України, спробував використати цю законодавчу базу, щоб поставити питання перед Москвою, що Україна хоче напряму заключати договори із іноземними державами. У мене є відео, чим це для нього закінчилось. Чи розуміли на Заході, що немає жодних підстав приймати членами ООН тогочасну Україну та Білорусь? Так, розуміли. Думаю, що це був компроміс в переговорах зі Сталіним. Після розвалу СРСР у Москви знову виникають деякі нюанси із ООН. Виникає питання, хто є правонаступником СРСР. Але про це поговоримо іншим разом.